Здравствуйте. Мы сегодня собрались для того, чтобы поддержать наших журналистов, которые сейчас находятся в очень сложной ситуации. В Беларуси идут массовые репрессии, разгром Белсата, разгром нашей Нивы и беспрецедентное давление на офис Турбай с арестом большинства независимых журналистов. Лишение статусов у многих независимых СМИ и арест редактора телеграм-канала Романа Протасевича говорит о том, что беспрецедентное давление идет на свободу слова и на медиа в целом. Мы надеемся, что сейчас супполка журналистов Украины нас поддержит для того, чтобы наших независимых журналистов не смогли поддержать хорошим словом. И мы будем передавать им небольшие подарки, наш национальный флаг и благодарность за то, что они поддерживают нас. Сергій Анатолійович, хочемо висловити подяку від білоруської діаспори в Україні, від всіх незаангажованих СМІ білоруських, які ви підтримуєте, висвітлюєте те, що відбувається у нас в країні, на жаль, в останній період. І тільки слово щирої подяки. Спасибі. Дякую вам. Чудово. Це наша діаспора білоруська в Україні. Ну, бачите, давайте тоді відкриємо. Так що, шановні колеги, ми раді такому хоч і спонтанному, але зараз гарній зустрічі у нас. Так що, бачите... Давайте, може, вместе станемо. Можемо? Ну, давайте все-таки. Давайте вместе. У нас... Хочете, просто на вас таки проговоримо. Дійсно, ми в спілці журналістів солідарні з Незалежною Білоруською асоціацією журналістів, яких зараз, на жаль, утискують, і вони, в принципі, на передовій можливого захисту журналістів. На жаль, є ув'язнені журналісти в Білорусі, зараз понад 20 після Тутбай, значно зросла ця кількість. Тому ми, в принципі, докладаємо всі зусилля в рамках Європейської федерації журналістів, співробітничаємо, підтримуємо, і, може, ви знаєте, у нас якби наші партнери Білсат, представництво українське в Україні, то це наші друзі, вони знаходяться в цьому будинку журналістів. Тому ми, в принципі, якби висвітлюємо. Зрозуміло, що ми все одно ставимо, ну як, ми відрізняємо, бо все-таки, що журналісти поважають активістів, громадську позицію, але все одно журналісти, вони не учасники ні конфліктів, не учасники будь-яких маніфестацій, чи за владу, чи проти влади. Тобто наша місія висвітлювати для того, щоб громадяни для себе визначалися. На жаль, сьогодні журналісти в Білорусі штовхають, що для них може бути єдиний шлях зберегти здоров'я, і якусь недоторканність, це бути винятково з владою і, відповідно, цензурувати той зміст, який є. Це не є наша професія, тому, захищаючи право білоруської журналістів, ми, по суті, говоримо, що ми хочемо, щоб і в Україні, ну і будь-де, професія поважалася як чесних людей, які є. Водночас ми так само ж, відрізняючи журналістів професійних від активістів, цим ми не так само засуджуємо будь-які репресії, які застосовуються до активістів, до партії, до іншої точки зору, тобто це все неприпустимо. Але, знову ж, ми певні паралелі проводимо, зараз ви бачите тут. У нас історична виставка, ми спеціально привертаємо увагу до журналістів на передовій і на фронті, на жаль, з огляду на війну, і передова, яка була тут в Києві на Майдані, коли журналістів, так само, як ми паралелі бачимо в Мінську, намагалися фізично виключити і в такий спосіб зупинити трансляцію, висвітлення і тому подібне. Тому ми солідарні і чи можемо, будемо допомагати вам. Дякую. Ви нам дуже допомагаєте своєю професійною діяльністю, незаангажованим ставленням до питань. Намагаємось зараз, дякую. Так що, я думаю, що в Києві є багато точок, де ви можете завітати і подякувати, бо все одно в Україні така солідарність відчуває. Дякую. Спасибі, удачі. Есть еще одна другие информация.
Только что мы пришли в гости к Национальной соцспилке журналистов Украины, где мы передали слова благодарности, письмо благодарности за их поддержку наших независимых журналистов и передали флаг диаспоры белорусов в Киеве. Дякуємо за підтримку. Дякуємо за підтримку. Живе Білорусь! Живе!